Книги, кіно та залізничні квитки це найрозповсюдженіші сфери, куди українці витрачають свою тисячу від президента. Про це в день 19 грудня повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Вже понад три мільйони українців успішно скористалися послугою є підтримка. Більшість із них вже отримали гроші. Найчастіше дані кошти витрачають на книжки та кіно, а потім вже на залізничний транспорт. Крім цього, у мінцифрі зазначають, проєкт розрахований на один рік. А от після отримання Аня тисячі на віртуальну карту її потрібно витратити протягом чотирьох місяців, інакше гроші повернуться до бюджету.